Для краєзнавчого музею сьогодні визначна подія. На його території висаджують два унікальних для Полтавщини сорти магнолії. Магнолія зірчаста – сорт «Королівська зірка» і магнолія суланжа – сорт «Чорний тюльпан». Як зазначає Катерина Бабіч, це є гарним стартом для комплексного планування ландшафтної території музею. Адже в майбутньому тут планують посадити цілу колекцію магнолій. Важливим є моментом, що кожен екземпляр у нас має свій такий екзотичний характер. Кожен екземпляр він висаджується ще з ідеєю проведення по ньому екскурсійного ходу. І, звичайно, якщо ми зараз бачимо, ми стоїмо в одній із віддалених частин двору, до яких не завжди доходить турист. Тому ми вже починаємо розвивати і цю територію. Меценатом такого вкладу в дендрологічний парк музею став місцевий підприємець Артур Кобзар. Для нього це перший соціальний проєкт такого формату. Ці магнолії він присвятив своїй дружині та доньці. Щодо магнолій, я консультувався з Катєю Бабіч, вона нас взагалі, я з Катєю давно товаришую, ми знайомі один з одним дуже давно. Я завжди її підтримую у всіх її проєктах і максимально докладаюся. І вона сказала, що магнолія – це чудово, я погуглив буквально, подивився і зрозумів, що це дуже чудові дерева, які будуть прикрашати двор краєзнавчого музею. Співробітники музею розповідають, що сам рід магнолій дуже давній. Він був відомий ще 140 мільйонів років тому, коли на планеті жили динозаври. Зараз екзотична рослина більше поширена у Північній і Центральній Америці, а також у Середній Азії. До нашої місцини ці рослини вже акліматизувалися і в майбутньому можуть вирости до 5 метрів. Сорти досить гарні, вони є ранньоквітучими, тобто спочатку розквітають квітки, а потім відповідно з'являються їхні листки. Ми можемо спостерігати, що магнолія зірчаста, яка має досить гарні зірчасті квітки, вже квітує. Посаджена вона була, саджений цвік його десь 10 років. Магнолія чорний тюльпан – це десь 6 років саджений, теж є три бруньки, які повинні б заквітувати через певний час при настанні певних теплих умов. Якщо температура буде сприятливою для магнолій, вони будуть квітнути від 2 до 4 тижнів. І незабаром у дворику краєзнавчого музею з'явиться ще одна локація для фотосесій. Івана Бурлака, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».